рахуєш карти. Я не такий розумний. Але ти переміг. Потрібен той, хто займеться тобою. Відсидівши 10 років у в'язниці, я навчився рахувати карти. Як ти це робиш? Покер – це завжди очікування. Ти цап відбивайло. Так все і починається. Швидкоплинні думки. Ти станеш частиною мого плану. А потім народження. Якого саме? Все виправити. Ти найзагадковіший гравець у покер, яких я зустрічала. Гадки не маєш, який.